Пологовим має керувати жінка, а сам заклад повинен бути конкурентоспроможним. Кадровими змінами відзначилася чергова оперативна нарада у міського голови. Цього разу виїзне засідання влаштували в міському клінічному перинатальному центрі. Його очільник майже півгодини звітує про роботу підприємства. Каже, у стаціонарі щорічно лікуються близько 7 тисяч жінок, і від січня тут уже прийняли понад 900 пологів. Основні джерела фінансування – укладені договори з НСЗУ. За перше півріччя від неї надійшов понад 31 мільйон гривень. Окрім того, за кошти обласного та міського бюджетів вдалося провести низку капітальних ремонтів та закупити необхідне обладнання. Змінюють заклад і власними силами. Відділення анестезіології та інтенсивної терапії, що в гінекологічному корпусі проведено капітальний ремонт. І нашими власними силами далі прокладено інтернет-мережу, закуплені нові меблі, холодильник, пральна машинка, встановлені тривожні кнопки виклику пацієнтів, проведено мережу постачання киснем і відділення, трошки треба обладнання ще, і воно буде готове. Власними силами ми проводимо ремонти в палатах і в пологових залах. Є бажання, є план, але в нас є таке болюче питання, як боксовані палати. Особливих претензій до роботи Стефанка, підсумовує міський голова, немає. Утім, низький показник залучення грантових та меценатських коштів на розвиток закладу його не влаштовує. Відтак просто на нараді приймає радикальне рішення – змінити очільника перинатального. Тепер закладом керуватиме Марія Бойко, нині начальниця міського управління охорони здоров'я. А її посаду обійме поки ще заступниця Алла Вацеба. Мені хочеться, щоб були відремонтовані палати, щоб тут жінки хотіли лікуватися. Тому я прийняв рішення. Сергій Львович, вас переводимо на заступника, Марію Андріївну Бойко ставимо керівником пологового будинку. Все-таки пологовому будинку треба, щоб жінка керувала. Це моя особиста така позиція. Хочеться якогось такого підходу жіночого. Марія Андріївна, будь ласка, ваше завдання – залучити кошти. Я не маю якихось претензій до медичних надання, чи медики дуже гарно справляються, але мене цікавлять конкурентно здатність цього закладу. Тому що якщо жінки не будуть сюди йти народжувати, буде велика проблема, тому що сьогодні, я знаю точно, що вже приватна клініка заходить сюди з приватним пологовим будинком. Окрім того, мер вирішив допомогти пологовому із ремонтами своїми силами. Зокрема, перший поверх хочуть віддати будівельникам, другий – під зобов'язання комунальних підприємств, а третій – оновлювати планують за гранти та благодійні внески. Наталя Озовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.